7 лет, может даже и раньше, ну, с детсадовского еще возраста, я уже получал от родителей на орехи за то, что у меня все мягкие игрушки были вспороты и зашиты. У неділю на телеканалі «Миколаїв» дивіться випуск програми «Просто люди» з Олександром Дем'яновим, який досягає обраної мети, розуміючи міру відповідальності за свої вчинки. Якщо вам хтось скаже, що випускник медінституту атеїст, хоч один, не вірте. Oh.